Антону 20 років, 10 із них хлопець займається легкою атлетикою. Він посідає місце у збірній Україні. Говорить, спортшкола Олімпійського резерву номер 3 для нього – другий дім. Каже, тренуватися на якісному покриттю – одне задоволення. Будівна тренування – це десь длиться в районі 2,5 часов. Прихожу, обычно розмінаюсь, якісь спецупражнення, там спеціальна робота. Це може бути либо прыжки, либо штанга, либо просто бег. Как бы от тренировки зависит. Все варіюється. Дитячо-юнацьку школу Олімпійського резерву номер 3 відкрили понад півстоліття тому. Капітального ремонту заклад не бачив майже 30 років. Оновлення спортшколи стартувало 2016-го. Зараз ремонтні роботи на фініші. Підрядники утеплили фасад, встановили енергоощадні вікна, реконструювали роздягальні та душові, відновили дах та стадіон. Ми маємо на сьогоднішній день практично ультрасовременну базу, яка дозволить нам практически всем 46 видам из 48 здесь проводить подготовку и тренировку. Сегодня мы имеем не только хорошие условия для тренировки, но и для того, чтобы спортсмен чувствовал себя нормально. Спортшкола номер 3 Олімпійського резерву вже 10 років поспіль лідер в Україні серед аналогічних закладів. Заклад готує легкоатлетів за 46 напрямами. Зараз там займаються 375 спортсменів від 8 до 23 років, з якими працюють 27 тренерів-педагогів. Спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву з легкої атлетики, вона найкраща за результатами змагань та осмотр конкурсу, який проводиться кожен рік в Україні. На даний час вона вже найкраща і за інфраструктурою міста, за інфраструктурою, за спортивною інфраструктурою, тому що є в Україні стадіони, є комплекси, але комунальних таких шкіл дитячо-юнацьких не існує. Завершити капітальний ремонт спортивної школи планують до середини серпня. Альона Гребельник, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».